Жителька Ніжина, 33 роки. Телефонний дзвінок, нібито від представника банку, в якому жінка тримала свої заощадження. Підсумок розмови – Ніжинка повідомляє самозваному банкіру всі дані, необхідні для того, щоб вона позбулася своїх 15 тисяч гривень. Зателефонував шахрай, представився працівником банківської установи, в одному і іншому випадку співробітникам охоронної служби банку, видурив в словесної розмові з громадянином, видурив особисті дані, пін-код, пароль банківської картки. За фактично аналогічною схемою позбувся своїх грошей житель Прилук – мінус 10 тисяч з банківського рахунку. Правоохоронці застерігають, кількість шахрайств, пов'язаних з банківськими картками, різко зросла. Схеми у злодії відпрацьовані, і поліціянтам вони добре відомі. Передзвонюють якоби співробітник банку, представляється службою безпеки, і з метою уточнення даних в кінці узнають смс. По смс дізнаються пароль, це здебільшого дівча фамілія матері, необхідні реквізити карток, і буквально через 5-10 хвилин всі гроші, які були на картці, зникають. Дані, пов'язані з банківською карткою, може знати тільки її власник. Йдеться в першу чергу про пін-код, і працівник банку ніколи не буде щось уточнювати у власника телефоном. Банківський працівник ні в якому плані має питати у громадянина, з яким він спілкується по телефону, особисті дані, картки, термін дії, також код безпеки і паролі з смс. Правоохоронці наголошують, у випадку з банківськими картками таємниця понад усе. Дані про картку – це персональні дані. А у випадку, коли є проблеми, краще звертатися до банку безпосередньо. Краще витратити час на візит до відділення, ніж втратити свої заощадження.